У луцьких будинках, які 22 жовтня постраждали від ворожих ракет, розпочинають ремонт. Сім осель, в яких пошкодили дах, попередньо були накриті плівкою, аби туди не потрапляла дощова вода. Головний луцький комунальник Микола Усіюк розповів, що фахівці вже обстежили будинки, закупили матеріали і 4 листопада підрядник взявся до справи. Зокрема, будуть склити, встановлювати вікна та ремонтувати дахи. Орієнтовно відновлення домівок триватиме 2 тижні. Працюватимуть без вихідних. До слова, на ремонт будинків виділили з міського бюджету 1 мільйон гривень.